щоб ті родовища були забрані. Але в той час Держгеонадра подали судовий позов про те, що не були сплачені відповідні внески за, те, за геологічну інформацію. І почалася судова тяганина. Але ну це ж не основне. А основне те, що компанія, не маючи майнового цілісного комплексу, отримала 28 родовищ. І був створений такий собі монстр, який має дуже потужний за кількість родовищ. Якщо взяти Укргазвидобування, державну компанію, вона на території на той час Полтавської області мала 37 ліцензій. І Golden Derrick Ставицького і Злачевського 28. Ну, це абсолютно неспівставні речі. Але нам тоді ми не мали досвіду, не мали знань. І нам сказали... Ви козли! Пане Дмитро, ну знову, да? Дивіться, що роблять. Тітушки. Ось те ж саме кожного дня. Іди сюди. І ви знову будете говорити, що це... А пішли, а пішли в обласну. А чому поліція не реагує? Козли. А чому поліція не реагує? Де поліція? Поліція, чого не реагують? Обливає, дивіться, що роблять. Пане Дмитро, ну от як з вами далі? Скажіть, будь ласка, як це треба? Класна провокація. Це видно, що провокацію роблять. Щось не їх обливають, а обливають, хто бореться проти. Я витираюся в поліції, вони в нас захищають. Ага. Та ти піари, пане Дмитро, ви себе піарите. А він сам замовив собі? Ні, я вам скажу, що в цій країні все може бути. Ну так, а де патрульна? Давай повертатися. Так, ти ж не Соня. Пане Смитро, що це? Сміється той, хто сміється останній.